Ну що, прощайся зі своєю бородою. Не хотів сам її голити, та я її позбудусь. Засвідчи волю мою. Вода замовлена, засвідчи волю мою. Нехай як цей шовк гладкий, його обличчя гладким буде, і щоб ніякої бороди. Хто його знайде, хай на того борода перейде. Амінь. Що сталося? Твоя борода. Вона тепер у мене. Чесно кажучи, ви будете здивовані, можливо, навіть шоковані, але нової справи у нас сьогодні немає. Ну, тоді можна нарешті виспатись, слава Богу. Дініска, ну странно, спать це треба для стариків. Ти ж молодий, тобі гуляти треба. Так. Абсолютно з вами согласен, Віра Іванна. Время можно провести куда интереснее. У меня, например, сегодня запланирован прекрасный вечер в компании замечательного человека. И кто же это у нас такой замечательный? Извините, позвольте спросить. Понятно. Здравствуйте всем. Тимур, ну что? Я надеюсь, сегодня у нас все в силе? Не волнуйтесь, я уже взял билет. Мы с Виолеттой сегодня идем на фестиваль классической музыки. Андрюша, у нас таки никакого дела немає, даже самого манюсенького. Віра Іванівна, як не дивно, виявляється, у темних сил теж буває вихідний. Сволочі вони погані, ці ваші темні сили. Предлагаю сегодня после концерта посетить ресторан и прогуляться. Я только за. Проходите, да вас вже ждуть. Дякую. Господи. Ви вибачте, що без попередження, але я не знаю, куди йти. Доброго дня, ви спочатку сідайте. Розкажіть, по-перше, як вас звуть і що трапилось. Проходьте. Проходіть, пересаджуйтесь, не бойтесь. Ну, я, пожалуй, пойду. Не буду вас отвлекать. Работайте. Мене звуть Анжела. Анжела Яценко.
А проблема, власне кажучи, ось у чому. Знаєте, це прокляття. Яке прокляття? Ну, прокляття, яке я сама на себе наклала. Я провела обряд, щоб позбутися чоловікової бороди. І ось вона на мене і прийшла. Так, стоп. Давайте почнемо все з самого початку. Тобто, у вашого чоловіка була борода? Так. Ну, скільки я його пам'ятаю. Із Ярославом, так звали чоловіка Анжели, вона познайомилася завдяки спільним друзям, які вмовили її піти на побачення. Дівчині спочатку не дуже сподобався брутальний байкер. Проте Ярослав зачарував її своєю веселою вдачею. А коли за кілька місяців справа дійшла до інтиму, чоловік просто вразив Анжелу. Це було фантастично і щось неймовірне. Ви знаєте, Ярослав у цьому ділі просто Бог. І він жодного разу мене не розчарував. Ну, до недавніх пір. Тієї ночі Анжела твердо вирішила, Ярослава вона не відпустить. А те, що її не влаштовувало, просто підправить. На це знадобилося майже 3 роки. Анжела все-таки зліпила із Ярослава свій ідеал. Але з одним недоліком вона ніяк не могла впоратися. Так, вигляд ти маєш блискучий. Але ж ця борода. Серденько, ну коли ти її позбудешся? Ну, це ж не естетично і не гігієнічно. Анжела, бороду не чіпай. Добре. Ви вибачте, але мені бородані не подобаються. Мене ця борода дратувала. І у прямому, і не прямому сенсі. Мене завжди обсипало через цю бороду. Ну це ж жах якийсь. І ви вирішили оголосити війну бороді чоловіка? Ну так. І не на життя, а на смерть. Що я тільки не робила, і сварилась, і вимовляла. Господи, навіть на дієту його посадила, щоб волосся повипадало. Діко, звиняюсь. Діточка. Ну, зачем же ж так страдать невиносимо? Ну, підійшла б собі тихенько, втіхушу збрила, і все, і діло. Ну, дитина ж страдає невиносимо. Та я кілька разів намагалась. Але Ярослав так чутливо спить, що це неможливо. Анжела вирішила діяти радикально. Тому звернулася по пораду до знайомої ворожки, яка мешкала в будинку навпроти. Що вода покаже, то доля зав'яже. Хай буде так. Ось що, дитина, я тобі скажу. У тебе в домі точиться боротьба між жіночим і чоловічим началом. Чоловік нервує останнім часом. Час від часу. Але ж я гадала, що це через роботу, бо в нього підвищення. Та ні. Оце якраз та боротьба на ньому і відливається. Зараз саме вирішується, чия візьме. Так. Треба, щоб взяло жіноче. Бо я стільки років убила, щоб з Ярослава людину зробити. І що, все спочатку? Тоді треба позбутися бороди. Борода – це чоловіча енергія. Я так зраділа, що нарешті можу здихатися тієї бороди, що не стала чекати, і провела обряд тієї ж ночі. Анжела зробила все за інструкцією. Спочатку відрізала кілька волосинок з бороди чоловіка. Потім прочитала спеціальне замовляння і віднесла підклад на перехрестя. За умовою ритуалу, той, хто першим торкнеться його, на того й перейде борода Ярослава. Та коли все було закінчено, Анжела побачила дивного бородатого чоловіка. Від нього йшло справжнє сяйво. Жінка злякалася і випадково наступила на підклад з бородою. Вранці на неї чекала неабияка несподіванка. Ярослав справді прокинувся без бороди. Але натомість обличчя Анжели було вкрите волоссям.
Ярослав був приголомшений новим виглядом дружини. Та ще більше його дратувало, що вона вдалася до магічного обряду, аби він втратив свою улюблену бороду. Поки чоловік підсміювався над Анжелою, вона намагалася усіма можливими засобами позбутися страшної бороди, збривала її, висмикувала, робила епіляцію, але та знову виростала з блискавичною швидкістю. Та найстрашнішим було те, що кожного разу, коли жінка щось робила з волоссям на підборідді, з'являвся дивний бородань з сліпучим колоном на шиї. Тихо, тихо. Ти куди? Ти його бачив? Кого? Ну, такий старий чоловік, в нього ще борода чорна з сивиною. З зеленим колоном? Так. Да. Ух ти. Оце так. Так хто це? Та так, одна давня сімейна легенда. А ти впевнена, що це він був? Та ні, бо то. Слухай, ну взагалі, що за легенда? Хто це? Ярослав розповів дружині, що в його бороді була магічна сила, яку передав йому дідусь. І тим, що Анжела позбулася її, вона могла розлютити дух дідуся. Мені ж ворожка разів з 10 сказала: кинеш, не озирайся і не торкайся. І треба ж було і озирнутися, і торкнутися. Слухай, діточка, ну ти ж не рукою, ти ж ногою, а це не считається. Я теж так думала, що пронесе. Борода в нього більше не росте. Мене он що коїться. А в нього ніяк. Ні, ну подожди, ну ти ж цього і хотіла, правда? Так, ну я ж не хотіла, щоб вона у мене виросла. Якби ж тільки це. Але з тих пір у нас і в ліжку, м'яко кажучи, не фонтан. Ну і на роботі в нього проблеми з'явилися. А де він працює? У дорогому взуттєвому магазині. Раніше його і клієнти, і власник обожнювали. Ну а зараз магазин прибутку не дає, власник злиться. А в мене навпаки. Премію дали ні з того, ні з сього. Мені здається, що з цією бородою на мене і Ярукова удача перейшла. Як на мене, звичайний збіг. Борода теж збіг. Ну, всі лікарі кажуть, що проблема не медична. І ви знаєте, що з цією бородою Ярукові жінки теж на мене перекинулися. Як це? А ось так. Я працюю адміністратором у салоні краси. І одна з клієнток – Уляна Садовська. Ну, нормальна жінка була там, чоловік, сім'я, діти. А в мене, як почала борода рости, так вона взагалі як сказилася. Закохалася у вас? Так. І ще кілька клієнток. Та я через них не можу на роботу ходити. Тобто ви вважаєте, що все це із-за бороди? Ну так, а через що? Ну, я раніше жінок не приваблювала. Це за Ярославом, коли він був бороданем, всі баби сохли. А зараз навпаки. Від нього шарахаються, мене переслідують. Якщо я вас правильно зрозумів, ви хочете, щоб у чоловіка борода почала рости, а у вас ні? Ну так, щоб баби за ним сохли, і гроші він заробляв, як і раніше. Ця борода просто руйнує моє життя. Я ніяк не можу її здихатись. Допоможіть нам, будь ласка. Ми вирішили взятися за цю незвичну справу. Насамперед, ми перевірили аналізи Анжели. І справді, з медичної точки зору, ніщо в організмі жінки не повинно було призвести до появи бороди або галюцинацій. Тимура я попросив поговорити з чоловіком Анжели. Ярослав саме травмував ногу, тож сидів вдома. На наш подив, він був дуже радий нашому розслідуванню. Бо те, що відбувалося з чоловіком та його дружиною, дуже лякало і дратувало його. Може, хоч ви розберетесь з цим божевіллям? Навіть за мною дівки так не казилися, як за Анжелою. Ось, подивіться. Оця сама вперта. А зранку ще одна була. Вони просто Анжелі проходу не дають. Я вже, чесно кажучи, хвилююся за неї. Та й за себе. Ну, мало що їм стрельне в голову. Можуть ще з ревнощів і прибити. Я попрошу свого колегу поговорити з нею. Лишнім це не буде. Добре. Ну що, приступимо? А, так, звичайно, сідайте. Жінкою, яка чергувала біля під'їзду Анжели, була Уляна. Та сама клієнтка її салону, про яку вона розповідала. То ви із реальної містики, і ви мені допоможете? Ну так, звичайно. Що трапилось?
Мене, здається, приворожили. Я жити не можу без Анжели. Звичайна адміністраторка в салоні. Я на неї не звертала уваги, а потім як громом вдарило. Так, а коли це трапилось? Коли у неї борода виросла. Я коли дивлюсь на неї, нема для мене ні чоловіка, ні дітей. Тільки вона. Я нічого не можу з цим зробити. Тільки б Анжелу побачити за її бородою. Я тут цілими днями, наче мара. Допоможіть мені. Мене чоловік з дому виганяє. Анжела Садко провела магічний обряд, аби позбавити чоловіка бороди. Але жінка припустилася фатальної помилки. Борода чоловіка справді зникла. Але тепер вона з'явилася у самої Анжели. Щоразу, коли жінка намагається щось зробити з волоссям на підборідді, з'являється дивний чоловік із сліпучим кулоном. Ярослав впевнений. Це дух чаклуна, який колись подарував його дідусю особливий дар удачі та успіху у жінок, прочитавши замовляння саме на бороду. Зараз привид мага дуже розлючений, адже Анжела намагалася знищити те, що приносило роду її чоловіка щастя. Усі магічні властивості бороди перейшли до Анжели. У неї почали закохуватися інші жінки. Тоді, як для Ярослава, настали скрутні часи. Анжела благає зупинити дію страшного ритуалу. Жінка боїться, що через бороду Ярослав її просто покине. Тож як пояснити усе те, що відбувається? Похоже, удача перейшла вместе з бородою к вашій жені. Це якась суцільна засада. У неї все класно, а в мене хоч на роботу не ходи. Проблема за проблемою. Проблема за проблемою. От і не вір, як кажуть в сімейні легенди. А що, у Бороди був якийсь секрет? Вона була чаклуном замовлена. Це у нас передається із покоління в покоління. Ярослав розповів, що дізнався про сімейну легенду від діда. Він часто бачив ритуал, який дідусь виконував зі своєю бородою. Одного разу хлопчик поцікавився, навіщо це все. Дідо, що це ти робиш? А інакше чаклун розсердиться і замовляння своє зніме. Який чаклун? А ось. Цей. Колись мій прадід його зустрів і допоміг вилізти з трясовини. На це чаклун його зашептав бороду, удачу, гроші та жіноче кохання. Але він висунув умову. Прадід мав ніколи ні за що не голити бороду, а навпаки – доглядати її. Дідусь розповів Ярославу, що з того часу всі чоловіки в їхньому роду повинні носити бороду і сумлінно доглядати її. Борода справді була у всіх чоловіків нашого роду. Батька теж була, але він дуже рано помер. Я вирішив підтримати сімейну традицію. Ну, не те, щоб я боявся якоїсь там чаклуна, а так, скоріше, з повагою до них. За сімейною традицією, щоб борода приносила статки і щастя, час від часу треба було виконувати певний ритуал. Від серця тепла природа, борода – багатство роду. Принеси любов дівиць і золото перезвін. За словами чоловіка, саме бороді він завдячує успіхам у кар'єрі і на любовному фронті. Ярослав розповів, що усе в його житті було просто прекрасно, поки дружина не виконала ритуал на позбавлення його від бороди. Тієї ночі магічна борода чоловіка стала обсипатися. Коли Ярослав побачив, що втрачає бороду, він вирішив поголитися. Та це була фатальна помилка. Тієї ж миті він побачив у дзеркалі старого чоловіка.
як дві краплі схожого на того самого чаклуна з дідової легенди. Кара за це – вічні страждання. І ось цього старого я ще не раз бачив. Де? Тут, в квартирі? Та і тут, і на роботі, і просто на вулиці, повсюди. Мені здавалося, що я вже того божеволію. Якби мені Анжела не сказала, що теж його бачить. Здається, казки вже не такі казки. Думаю, що і борода в моєї дружини, і ось ці дівки під вікном – це все його рук справа. А чому ви Анжелі об этом не розказали? Лякати не хотів. Ви не проти, якщо я у вас тут осмотрюсь, а мій колега поставить камери? Та заради Бога. Я хочу, щоб скоріше все стало на своє місце. А, чекайте, а ви тільки тут? У вітальні хочете чи? І в гостиній, і взагалі во всій квартирі. Но в первую очередь я хотел бы увидеть место, где у вас хранятся медикаменты и жена хранит косметику. Тимур побачив, що Ярослав дуже занервував, коли мова зайшла про огляд квартири. Але чоловік все ж провів Тимура до іншої кімнати. Ось, будь ласка, проходьте, дивіться. Ось тут у нас вся косметика. Ось тут всі ліки. Спасибо большое за помощь. Ага. Мої краплі для очей. Вони мені потрібні. Не волнуйтесь. К вечору ми все вернемо. Ну, я би сказав, справа неоднозначна. Отже, борода, яка в одного зникла, а в іншої з'явилась. Разом з нею з'явилось жіноче кохання і вдача. З одного боку, все це виглядає дуже загадково. Але з іншого боку, може виявитись просто результатом якогось гормонального розладу. А все інше просто жіноча фантазія. Позволь в этом усомниться. Врачи, к которому обратилась Анжела, подошли к делу добросовестно и никаких гормональных сбоев не обнаружили. Хотя, конечно, не помешает консультация специалиста и дополнительное обследование. Я би ще звернув увагу ось на який факт. На який? Извините, что я так вырываюсь. Я вижу, вы все-таки взяли дело этой бородатой женщины. Ну, просто она никак не идет у меня из головы. Как раз набрасываем версии. Тогда я хотела бы предложить свою посильную помощь. Дело в том, что в ведической традиции борода, ну, собственно, как и волосы, являются мощным проводником энергии. Вполне вероятно, что борода Анжелы ретранслирует ее на других. Но каким образом она у нее появилась? Ну, знаете, после медитации и открытия верхней чакры головы у лысых мужчин достаточно часто начинают расти волосы.
Це, скоріше за все, дурне дитя вступило в свою собственну порчу. В нашій місцесті це гораздо вероятніше, ніж якісь там чакри. Віолетта, дуже вам дякую за допомогу, але я поки що не готовий робити такі глобальні висновки. Тим часом Денис, встановивши камери в квартирі Анжели, вирішив завітати і до ворожки, яка мешкала неподалік. Анжелочка телефонувала мені і сказала, що ви прийдете. Ось, ви, мабуть, за цим. Це все, що я їй тоді давала. Беріть, перевіряйте. Мені ховати нема чого. Дякую. А вона частенько до вас ходить? Іноді доводиться. Світ не без добрих людей. Особливо, коли ти молода, гарна, і в тебе все складається. Ви хочете сказати, що їй хтось хоче нашкодити? Скажу вам те, що сказала їй. Тут точно жінка. За словами ворожки, останнім часом вона кілька разів помічала у вікнах спальні Анжели незнайому жінку. Так може це була просто їхня знайома якась? Угу. І приходить вона саме тоді, коли Анжела на роботі. Та не смішіть мене. Андрюша, коли там Тимурчик з Віолетою на концерт собирався? На 8, здається. Уже 7:30. Може, вони й не підуть нікуди? Марина просила занести результати аналізів. Уровень гормонов в крови Анжелы в норме. Ни у нее, ни у Ярослава никаких подозрительных веществ не обнаружено. Так, тобто все-таки не медицина. Ну що ж тоді? Так, крем для обличчя відповідає віку, звичайний зволожувальний крем. Извините за беспокойство, Тимур. Ну, нам пора. Да, конечно. А ось це вже цікаво. Тимур, пам'ятаєте краплі для очей? Ви ще казали, що Ярослав не хотів вам їх віддавати. Так ось в них підвищений рівень тестостерону, хоча в складі він не вказаний. Так, да, але в крові Анжели тестостерон не обнаружен. Але погодьтесь, все одно це дуже дивно. Да, дійсно. Особливо, якщо учесть, що парень прятав від мене жінську одежду, яка явно не принадлежала його жені. Я сразу в ньому почувствовав якусь дволічність. Добре, дякую. Да, прошу. А вот с этим позвольте не согласиться. Ну, я решила, если уж участвовать в расследовании, то участвовать. И проявила некоторую инициативу. Я составила натальные карты Анжели и ее мужу Ярославу. Так вот, согласно моим выводам, Ярослав очень честный и искренний человек. А еще мягкий, потому что в нем присутствует сильное женское начало. Это уже дуже и дуже интересно. Извините меня, конечно, но мой опыт клинического психолога говорит о том, что, судя по всему, Ярослав чем-то травит свою жену, либо это делает его любовница. В любом случае он замешан. Тимур, поймите, традиционный опыт ведической астрологии говорит о том, что это невозможно. То есть вы хотите сказать, что астрология точнее психологии? Ну, по крайней мере, она базируется на точных данных, а не на ваших субъективных размышлениях. Но вот этого, Виолетта, я от вас никогда не ожидал. Вы не ожидали слышать от меня правду? Знаете, Тимур, я вспомнила, что завтра мне очень рано вставать. И поэтому сегодня нужно вовремя лечь спать, чтобы не испортился цвет лица. Пожалуй, фестиваль музыки придется перенести на другой день. Спокойной ночи, Виолетта. Собственно, да. Классическая музыка в одиночестве воспринимается лучше. Я попросив Дениса розпитати Ярослава про тестостерон у краплях для очей.
Той запропонував зустрітися в магазині, де працює, у своєму кабінеті. Я взагалі вперше про це чую, що там якийсь тестостерон. Я користуюся ними все життя з маличку і ніколи не цікавився складом. А де ви їх купляєте? Їх купує завжди мама. Мама, цікаво. А тільки ви користуєтесь краплями? Так. Я впевнений, що краплі тут ні до чого. Щиро кажучи, я дуже радий, що ви прийшли сюди. Може, я чогось не знаю? Чеклун знову приходив. Просто сюди. За словами Ярослава, це сталося вчора ввечері, коли він уже збирався додому. Просто у своєму кабінеті він побачив Чеклуна з дідової легенди. Згадай, хто ти є. Кара за це – вічні страждання. Згадай, хто ти є? А як ви думаєте, що він мав на увазі? Та гадки немає. Я вам кажу, цей чаклун, він мене карає. Він хоче зруйнувати все моє життя. Так, спокійно, спокійно. Так, заходьте. Ярославе, там Георгій Петрович приїхав, шукає тебе. Я на хвилинку. Звичайно. Дізнаюсь, що там трапилося. А ви що, з реальної містики? Так. А у нас що, в магазині привиди завелися? Ні, не завелися. Хоча вони, здається, зацікавилися вашим начальником Ярославом. Який там начальник? Я вас умоляю. Ми з ним сюди 2 роки назад разом прийшли. І він був, до речі, такий самий продавець, як я. А тепер оп! І вже замдиректора. Так, може, він просто добре працює. Ага. Думаю, хороші зв'язки. Просто в нього от і все. Хоча зараз без бороди зовсім не те. А ви думаєте, що він так змінився сильно? Ой, ну, я даже не знаю. Коли з бородою, то я на нього велася. А тепер... Ой, він став якийсь аж неприятний. До речі, так само говорять і клієнтки. Вибачте, а не підкажете, хто на тому фото? А, так це ж наші господарі. Жанна Олександрівна і Георгій Петрович. З ними у Ярика, до речі, зараз стосунки теж нехті. Алло, та біжу вже зараз. Я буду через минуту. Вибачте, будь ласка, я побіжала. Ну, звичайно. Денис одразу поїхав до матері Ярослава. Адже саме вона купувала дивні краплі. Валентина не виявляла особливого бажання з нами спілкуватися. Єдине, що її змусило відповідати на це питання – це тривога за сина. Ви на що натякаєте? Що я своєму синові, своїй кровиночці щось беру і підливаю? Ви що, молодий чоловіче, зовсім з глузду з'їхали? Я маю надію, що ви мене правильно розумієте. Я вас ні в чому не звинувачую. Я хочу дізнатися правду. Ви ж краплі купляли. Я краплі купляла. У вас є якісь припущення, яким чином туди потрапив тестостерон? А я звідки знаю? Я ці краплі купила, до них привезла, лишила. А якщо туди щось попало, то яка в цьому моя вина? Це вже вам треба спитати у моєї невісточки, у тієї Анжели хитромудрої. А навіщо їй підливати чоловікові тестостерон? А я звідки знаю? Що у тієї гадюки в голові?
сіла йому на шию і поганяє. Спочатку в той чортів магазин його запроторила, щоб він там день і ніч карячився. А то виходить, що це Анжела влаштувала його до того магазину? Ну, а я вам що кажу? Познайомилася з жіною хазяїна магазину і запроторила його туди. Хіба це діло чоловікові женськими туфлями торгувати? То виходить, що Анжела і дружина власника магазину знайомі? Ну, звісно. Ця Жанна, чи як її там, вона до Анжелки в салон бігала. І знаєте, що та Анжелка не попросить, та Жанна моментально все виконує. Якщо б мужик був, то я обов'язково що-небудь неладне заподозрила. Хоча в наше время кажуть, що і між жінками таке відбувається. Хай Бог милує, гидота. А ви не хочете сказати, що у Анжели і дружини власника магазина роман? А хто його знає? Може і так. А чого ж за Анжелкою баби почали бігати? Ну, це ще нічого не означає. Я бачу, що ваш син в дитинстві був не занадто спортивним. Він, до речі, зараз не приймає якісь препарати для набору ваги? Ні. Ну, якщо, звичайно, Анжела його ні на що не підсадила. А так на що воно йому треба? Він і так настоящий мужик. Привіт, Марин. Слухай, в тебе ще залишилась кров Ярослава для аналізу? Тимур підозрює вживання стероїдів. Але це не головне. Слухай, ти перевіряла гормональний рівень? Я знаю, що в цьому не було необхідності, але, будь ласка, зроби це обов'язково. В мене є одна ідея. Слухай, я хочу її підтвердити, і для цього мені потрібен зробити повний аналіз. Андрюш, ви подивіться, які гадюки, що ж вони роблять, а? Зачекай. Ну? Камера транслювала зображення у реальному часі. У жінках я із подивом упізнав нібито палко закохану в Анжелу Уляну і дружину власника взуттєвого магазину, фото якої надіслав мені Денис. Алло, Денис, ти де? Кидай все і бігом їдь до будинку Анжели. Швидко. Мій помічник встиг якраз вчасно і перехопив жінок біля під'їзду. Уляночко! Що відбувається? Чекайте, мила, от тільки не кажіть, що від кохання до ненависті один крок. Це з реальної містики? Ну, то талант, якщо вони повелися. А тепер скажіть, будь ласка, якщо ви не закохані в Анжелу, навіщо все це? Та щоб трохи провчити, стерво. Щоб знала, як спати з чужим чоловіком. З чиїм? З вашим? Ні! Будь ласка, подивіться. З моїм. Я до неї, як до людини, ставилась. Я її Ярика влаштувала в свій магазин. Так мало того, вона почала з моїм чоловіком спати заради того, щоб всунути його в директорське крісло. І давно ви про це знаєте? 2 тижні. Але Бог її суддя. Не виросла борода. І вона зараз потякає всім, що начебто це прокляття. Ми з Ульяною просто вирішили її добити. Наскільки я розумію, всі закохані інші теж ваші подруги? Слухайте, це просто жарт. Нічого більше. Тимур, ви розстроїлись, що білет на того концерта пропадуть, да? Я, кажется, действительно теряю квалификацию. В Ярославе-то я ошибся. Оказывается, это не он изменяет жене, а жена ему. Тимур, ну, во-первых, с кем не бывает. А во-вторых, еще ничего не известно. Вы оставили мне записку? Хотели поговорить? Да, вы знаете... Я хотел попросить прощения. Мне кажется, что вчера я был несколько рисковат. Ну, я тоже не сдержалась. Знаете, была задета профессиональная гордость. Да уж. Сегодня мы явно не успеем. А что, если мы завтра отправимся на концерт? Я только за. Главное только до завтра не поссориться.
цієї жартівниці своїм нетрадиційним коханням нас геть заплутали. Але все-таки загадку породи з вашою допомогою ми розгадали. Ярослав приховував не роман, а контрабандну мазь для швидкого росту волосся. Вона містить міноксидил і заборонений у нас геліотропін. І те сприяє швидкому росту волосся. Баночка такая же, как у крема Анжелы. Скорее всего, они их просто перепутали. Думаю, так и было. Если удастся взять порожнюю баночку на анализ, все подтвердится. Знаете, а я все одно не розумію. Ця мазь сприяє росту бороди, коли вона вже є. Але у Анжели ж її не було. Ну, я думаю, що сталося саме так, як і казав наш експерт. Волосся Анжели переродилося після постійних травм і подряпин від бороди чоловіка. І завдяки мазі перетворилося на справжню бороду. Але куди зникла борода у Ярослава тоді? І що це за чеклун, якого вони бачили з Анжелою? А і що це за жінка, яку бачила гадалка у них в квартирі? А з приводу жінки у мене є одна, правда, божевільна ідея. Але вона пояснює і бороду, і чеклуна, і краплі з тестостероном, і особливо ось це. У Ярослава повно жінських гормонів? Откуда? І ось це найцікавіше. І перевірити це треба якнайшвидше. Тоді я поїхав. Тимур показав Ярославу результати його гормональної панелі. І чоловік приголомшив мого помічника своїм зізнанням. Я взагалі останнім часом зі мною якісь дивні речі коїться. Я бачу з ним, ніби я жінка. Ну і все таке. Я не знаю, мене тягне купляти жіночий одяг і переодягатися. Це якийсь кошмар. Я ж мужик, і ви самі це бачите. Ярослав зізнався, що вже близько 3 місяців перевдягається жінкою під впливом якоїсь невідомої сили. А отже, жінкою, яку ворожка бачила через вікно і яку вона сприйняла за коханку, був сам Ярослав у жіночому вбранні. Я вас прошу, не кажіть тільки Анжелі. Ви не подумайте нічого такого. Я не транс. Я намагаюся з цим упоратись, але в мене не виходить. Після розповіді Ярослава у Тимура з'явилося одне припущення. Есть у меня одна идея. Вы не волнуйтесь и не спрашивайте ничего. Потом сами все увидите. Позвоните, пожалуйста, маме и скажите, что вы уходите от Анжелы и желаете сменить пол. Что? Вы что, здорово? Я не хочу ничего такого робити. Да я знаю. Просто сделайте, как я предлагаю. Это в ваших же интересах. Алло, мама.
Анжела Садко стверджує, що провела магічний ритуал проти чоловікової бороди. Наступного ж дня борода в Ярослава зникла, проте з'явилася у Анжели. Весь час їх переслідує дивний чоловік. Він з'являється і зникає просто з повітря. За словами Ярослава, борода мала магічні властивості. Саме їй він завдячує успіхам в роботі і на любовному фронті. Тепер бороди немає, і в Ярослава почалися труднощі. Та найдивніше, йому непереборно почало хотітися перевдягатися жінкою. Ми дізналися, що Ярослав приховував від нас крем для росту волосся. Анжела переплутала баночки і скористалася цим кремом чоловіка. Ми розкрили таємницю бороди жінки, але ще не розгадали, хто додає у краплі Ярославу таку кількість чоловічих гормонів. Ми вже за мить до розгадки цієї таємничої справи. Пастка Тимура спрацювала. Ми вирішили простежити за матір'ю Ярослава. Після дивного дзвінка вона побігла на зустріч із чоловіком, який дуже нагадував того самого чаклуна. Доброго дня. Що це все значить? Ну, те саме я у вас хотів запитати. Чи ви скоріше доведете сина до божевільні, чим скажете йому правду? Яку правду? Що ви хочете знати? А правда одна. Те, що ваш син гермафродит від народження, хлопчик і дівчинка одночасно. Саме це йому і треба сказати. В цьому віці все може стати глибокою травмою. Вибачте, а ви хто? Микола Сільвестрович. Я психолог. Працював із Ярославом у дитинстві. Мати Ярослава розповіла, що коли той був маленький, вона вирішила виховувати його як хлопчика. Зробила йому операцію, але не хотіла, аби син знав, хто він такий. Навіть гормони давала через краплі для очей. Та чим старшим ставав Ярослав, тим частіше друга, жіноча сутність проривалася назовні. І тоді мати запросила психолога, який за допомогою гіпнозу стер жіночу пам'ять Ярослава. Кара за це вічні страждання. Підсвідомо Ярослав відчував, що не такий, як усі. І щоб подолати свою невпевненість, навмисно відростив бороду, як у батька та діда. Тільки вона допомагала йому почуватися справжнім чоловіком. Але те, що Ярослав частково жінка, мало і свої переваги. Жінок він відчував краще, ніж інші чоловіки, у тому числі й у ліжку. Це і було справжнім секретом удачі, яку він приписував бороді. Але з часом установки психолога почали давати збій. Гормональний рівень теж увесь час стрибав. Через це борода і стала потроху випадати. А разом із бородою зникла і Ярославова впевненість. Це відразу далося в знаки у ліжку. Жінки теж інтуїтивно відчули його скутість і намагалися триматись осторонь. Дізнавшись про нову звичку сина переодягатися, Валентина злякалась. Звернулася до того ж фахівця і попросила його діяти таємно. Під час першого такого візиту чоловіка і побачили. Спочатку Ярослав, а потім Анжела. Проте цього разу все виявилося значно складніше. Перша зустріч відновила у свідомості Ярослава давні спогади. І вони переплилися у нього з реальністю. Валентина так боялася, щоб син не дізнався правду, що навіть дала психологу ключі від квартири, аби той міг потрапляти у помешкання таємно і читувати там на Ярослава для сеансу. Якось його і заскочила Анжела. А мені якось трохи жалко їх, і цього Ярослава, і Анжелу цю жалко. Ну, як їм обом з цим жити, га? Віра Іванівна, якщо вони кохають одне одного, то впораються. Кстати, Анжела виразила желання ходити ко мне на консультацію вместе з Ярославом. І, кстати, бороде. Благодаря нам врачи тепер знають, як з цим боротися. І прогноз весьма утішительний. А знаєте, ведь это дело лучшее доказательство всем скептикам, не верящим в астрологию.
Ведь звезды с самого начала говорили, что у Ярослава очень сильное женское начало. Под эти слова все, что угодно можно подвести. Вспомните, ведь я все время говорил, что он не тот, за кого хочет себя выдавать. Так и оказалось. Ну, помнится, а вы все-таки обозвали его лгуном. Ну, я просто не точно выразил свою мысль. Так, я вас прошу, давайте вы не будете починати. И вы праві, але кожен по-своему. Кстати, я совсем забыла. У меня резко изменились планы. Думаю, что сегодня у меня опять не получится пойти на концерт. Ничего страшного. Вера Ивановна согласилась пойти со мной на концерт. Зі мною коли? А, ну да, конечно. Я, правда, трошки не вдіта для концерту, но... Ну что вы, Вера Ивановна, вы всегда выглядите великолепно. Спасибо, Тимурчик. Ну что ж, приятного времяпрепровождения.